На соціальний концерт студії «Квартал 95» на стадіоні зібралося більше 30 тисяч дніпрян. Містяни говорять, що очікують на гарний настрій та якісний гумор. С ожиданием вообще увидеть квартал, кайфануть, посмотреть на людей, которые творят историю, говорят и делают. Ожидаем хорошего настроения, потому что мне нравится очень сильно Зеленский. Мне нравится, как он выступает, нравятся его шутки. На концерті актори демонстрували пісенні номери, розмовляли з глядачами та показували звичайні життєві ситуації, які викликали гучний сміх. Біжав за зброєю стратегічною, літальний не знайшов доски, щоб дати отпор бродяги. У нас в селі забор стояв тільки по бумагі. Цей концерт допоміг глядачам відволіктись від буденних справ та згадати про те, що життя прекрасне. Гумористи не вперше влаштовують безкоштовні виступи. Востаннє вони порадували дніпровського глядача у грудні 2018 року. Цього разу колектив «Квартал» не тільки посмішив дніпрян, а й нагадав їм про прийдешні вибори президента. Художній керівник студії Володимир Зеленський наголосив, що зараз не можна бути байдужими, стояти осторонь. Необхідно проявити свою активну громадську позицію. Знаєте, є відчуття, що ми з вами живемо останні 28 років в якомусь дрімучому лісу. Дійсно темно і нет світу. Вот, и какие-то люди, какие-то нас, каждый из них пытается нас провести, вывести на свет, нам с вами что-то обещают. Но ощущение, что нас с вами будет в этом лесу по кругу. Поэтому, пожалуйста, 31 числа, поднимите вверх глаза и найдите своими светлыми глазами, настоящими глазами українців, найдите свет. Любов Іванівна, місцева мешканка, розповіла, що 31 березня обов'язково піде на вибори, бо дуже хвилюється за майбутнє своєї країни. На вибори? Ми підемо обов'язково на вибори. Ми підемо голосувати на кого ми влади спонструємо, на кого ми надіємося. Надіємося, що Україну піднімуть в нас все-таки. Та найперше за світле майбутнє переймається молодь. Вони вважають, що їм вистачить сил та наснаги для змін у своїй країні. Головне, щоб майбутній президент розумів їх та дослухався, був порядною людиною. Гідну людину за справедливу, за розумну. Наприклад, пусті обіцянки, хочеться змін, хочеться побачити результат. Еміна Арнаут, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».